Танкери, які напередодні зайнялися у Чорному морі, незаконно постачали газ до Сирії. Про це повідомило Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. На них не працювала система ACE. У міністерстві кажуть, що наразі складно встановити походження палива, яке перевозили. Проте, за наявною інформацією, танкери доправляли газ, видобутий з українського шельфу. У Мінтут додають, що ці судна раніше порушували режим тимчасово окупованих територій. Нагадаю, напередодні ввечері в районі Керченської протоки сталася пожежа на двох танкерах під прапором Танзанії Венеція. Попередня назва – Канді та Маестро. За 16 кілометрів від берега на одному з них пролунав вибух. За останніми даними, 14 людей загинуло, ще 12 урятували. Доля решти поки що невідома. Загалом, на облавках перебували понад 3 десятки моряків. Консули наразі з'ясовують, чи могли серед них бути українці.